Останнім часом в Україні простежується досить показова і вельми обнадійлива тенденція. Дедалі більша кількість вітчизняних підприємств і організацій, керівники яких мислять сучасними категоріями, впроваджують у себе системи автоматизованого проектування – САПР. Сьогодні відкриті інформаційні і комп'ютерні інтегровані технології є обов'язковою умовою підвищення ефективності виробництва, наукових досліджень та навчання. Від рівня їх опанування і впровадження залежить як конкурентна спроможність продукції будь-якого підприємства, так і кваліфікація фахівців, які готують вищі навчальні заклади. Велику роль у справі пропагування і роз'яснення переваг впровадження інформаційних і комп'ютерних інтегрованих технологій на виробництві і у процесі навчання відіграють спеціалізовані семінари. Їхня мета – допомогти усім зацікавленим суб'єктам ринку розібратися з величезним розмаїттям існуючих систем та обрати найбільш необхідний, ефективний і вигідний варіант. Один з саме таких заходів і пройшов 30 січня 2002 року у Харкові. Співорганізаторами цього спеціалізованого семінару, у центрі уваги якого були системи автоматизованого проектування і технологічної підготовки виробництва, виступили компанія «Ascon Київ» і Національний аерокосмічний університет ХАІ. Склад учасників семінару був досить представницьким. У його роботі взяли участь понад 350 фахівців підприємств і організацій Харківщини та інших областей Східного регіону України. Насамперед, учасникам семінару було представлено компанію «Ascon Київ», засновану у 1994 році. Отже, протягом вже 8 років вона спеціалізується на комплексному впровадженні програмного забезпечення для автоматизації конструкторсько-технологічних процесів на українських підприємствах. Діяльність фірми тісно пов'язана з російською компанією «Ascon». Ну, основним нашим партнером є фірма «Ascon», город Санкт-Петербург. Является разработчиком системы Компас и также является крупным интегратором систем CAD/CAM на территории России. На семінарі було відзначено, що компанія «Ascon Київ» має вже 3 представництва на території України – у столиці, у Харкові та у Запоріжжі. Учасники заходу мали змогу наочно, завдяки величезному дисплею, познайомитися з найкращими розробками, які компанія «Ascon Київ» сьогодні пропонує на вітчизняному ринку. Акцент було зроблено на лінії систем «Компас», які зараз, завдяки своїй відносній простоті у пануванні і використанні, а також тому, що російськомовні, а це також є важливим чинником, використовуються практично в усіх країнах СНД. На харківському семінарі було представлено сучасні рішення у галузі креслярсько-конструкторської графіки, тривимірного моделювання, ефективного використання паперових креслень при створенні нових проєктів у САПР, інженерних розрахунків і технологічної підготовки виробництва на базі систем Компас 3D, Компас Графік, Компас Автопроект, Компас Менеджер, а також систем SolidWorks, Raster Arts, Паті Плюс, Гема та інших. Спеціальні окремі доповіді було присвячено системам Компас 3D, Компас Графік, Компас Менеджер. Директор харківського представництва докладно пояснив принцип їх дії, призначення та переваги перед усіма іншими подібними системами. Лінія програмних продуктів Компас створена для автоматизації конструкторського і технологічного проектування і задач управління. Тут застосовуються ефективні засоби тривимірного твердотілого параметричного моделювання складень і деталей. Передбачено також потужну параметричну креслярсько-конструкторську систему з широким набором бібліотек стандартних елементів і прикладних САПР. Компанія «Ascon Київ» має у своєму пакеті програмних продуктів систему автоматизованого проєктування технологічних процесів машинобудівного виробництва. Щодо системи «Компас Менеджер», то вона призначена для ведення конструкторсько-технологічної і виробничої документації та інформації підприємств. Ця система надає можливість одночасної роботи над проєктом цілого колективу спеціалістів під час розробки, впровадження і виробництва виробів. Система Compass Manager є простою, доступною системою за дуже великі гроші і дуже швидко, ефективно вирішує питання наведення порядку з вашими документами. На семінарі було відзначено, що починаючи з лютого 2002 року, компанія «Ascon» розпочинає поставки нових програмних продуктів, що входять до комплексу систем автоматизованого проектування «Компас 5». Ці новинки доповнюють можливості популярних базових систем сімейства «Компас».
Доповідачами на семінарі були також і вдячні користувачі систем «Компас». Ось вже 9-й рік у Національному аерокосмічному університеті ХАІ, який є кузнею кадрів для всієї аерокосмічної галузі України, працює навчальний центр КАТ-КАМКАЕ. Подібних центрів в Україні – одиниці. Учасники семінару із неприхованою зацікавленістю познайомилися з його роботою і з програмами навчання фахівців, довідалися про можливість підвищення у цьому центрі кваліфікації керівників та інженерно-технічних працівників, які готуються до впровадження комп'ютерних технологій на виробництві. Для навчального центру ХАІ використання систем «Компас» є необхідною передумовою успішної підготовки висококваліфікованих фахівців. «Компас» у нас внедрен уже на 5 кафедрах в університеті. Поэтому дальше будем расширяться. Постепенно университет превращается в университет, как говорится, открытых информационных, компьютерных, интегрированных технологий, создания объектов авиационной и ракетно-космической техники. Это наша перспектива, это основное направление. Я думаю, что оно будет развиваться. Від травня 2000 року цей навчальний центр, який має значний практичний досвід роботи із системою «Компас», є сертифікованим авторизованим навчальним центром компанії «Аскот». Він оснащений усім необхідним технічним і програмним забезпеченням для навчання, вирішення задач автоматизованого проєктування, інженерного аналізу, підготовки програм для обробки деталей на станках з програмним управлінням, розробки технічної документації і креслення. На семінарі було зазначено, що програмне забезпечення «Компас» активно використовується у навчальному процесі десятків вузів Росії, України та інших країн СНД. Системи «Компас», що розробляє компанія «Аскон», досить успішно використовуються на підприємствах машинобудування. Учасники семінару були ознайомлені з практикою впровадження і експлуатації таких систем на Харківському тракторному заводі. На цьому підприємстві вже стало нормою автоматизоване проєктування деталей до тракторів за допомогою програмних продуктів SolidWorks і Compass. При виборі програмного забезпечення ми використовували, ну, в нашому полі зрення були деякі продукти. І досвід спілкування з ними показав, що виграє та система, яка більш проста в освоєнні, яка більш зрозуміла. Compass возник як полноценная замена автокаду. Ну, я считаю, что она действительно того стоит. Хорошая программа, в ней чудесные библиотеки. Она развивается, причем по разным специализациям. На Харківському семінарі директор компанії «Аскон Київ» Олег Лисенко відзначив факт популярності російських систем «Компас» в Україні. Более 100 предприятий используют «Компас» на территории України. Общее количество мест уже где-то порядка 500 рабочих мест. Ну и применяется в учебном процессе более чем 30 вузов, в том числе вот один из самых крупных вузов, использующих «Компас» в учебном процессе, это Харьковский авиационный институт. Серед вітчизняних користувачів систем «Компас» – Український науково-дослідний інститут спецвидів друку, Харківський НДІ радіотехнічних вимірів, Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, Білоцерківська «Росава» та багато інших підприємств і організацій України. Харківський семінар, присвячений системам автоматизованого проєктування і технологічної підготовки виробництва, був досить плідним. Багато хто з учасників саме завдяки цьому заходові зробив вибір на користь систем «Компас» від компанії «Аскон». А лейтмотивом семінару була думка про незворотність процесу автоматизації виробничого і навчального процесу. Час не стоїть на місці, а разом з ним шаленими темпами розвиваються і комп'ютерні технології, які і покликані полегшити працю людини. Автоматизація конструкторсько-технологічних робіт дозволяє значно підвищити продуктивність праці фахівців, знизити вартість розробки і скоротити терміни випуску продукції, суттєво підвищивши їхню якість і конкурентоспроможність як на внутрішніх, так і на зовнішніх ринках. Отже, той, хто вкладає гроші в автоматизацію проєктування, безумовно виграє. Це шанс не просто вижити на ринку, а впевнено закріпитися у ньому, нарощуючи свій виробничий потенціал. Це капіталовкладення у майбутнє, яке взагалі немислиме без інформаційних технологій.